Ми вже їмо другий раз. Знаєте що? Ми виїхали з дому часа десь 2:20, да, 2 часа 20 минут, як ми виїхали з дому і приїхали ми. Спочатку спішили і сіли на поїзд. Не на поїзд, а на Uber. Ні, спочатку на метро. Потім поняли, що не встигаємо на метро. Визвали Uber, долетіли. Потім після цього встигнули. Потім він запізнився на півчаса. Після цього ми приїхали 2 кілометри в сторону нашого дому. Стоїмо зараз біля нашого дому. Уже 2 часа. Хороша поїздка. Да. От зараз ляжемо, поспимо, проснемося, додому підемо. От, вже і віддихнули, в принципі. Już jesteśmy w Gdańsku. Тут такий тупак. Дивіться, яка сюда. Тут зараз не тупак. Тут зараз не тупак. Тут зараз хорошо. Тут тепленько. А в поїзді такий тупак. Такий тупак. Жесть. Меня плохо видно, тем не менее. Мы ночью спали на пляже. Прелестно. Вот так не надо снимать, ребята, блог. Стас, що робиш? Складаю наш дом. Наш дом? Як ти спалась в домі нашому? Прекрасно. Прекрасно. Дощ не лив зверху? Ні. Балдеж? А макарони вкусні були? Ні. А чо? Бо його забуло вже. Just listen to the melody, 'cause my love is in there. Just listen to the melody. Just listen to the melody. Just listen to the melody. Сушонка просто топчик. Короче, мы со Стасом спонтанно поехали в Гданск. Это было реально спонтанно, мы ничего не планировали, мы взяли свою палатку. И мы попали в кемп-лагерь на берегу моря. Тут кемперы, офигенная музыка, атмосфера, сосны, море, пляж. Я просто счастлива. И, блин, ребята, это так круто. Реально, кемп-лагерь — это вау. Never loved nobody fully. Always one foot on the ground. And by protecting my heart truly, I got lost in the sounds. I hear in my mind all these voices. I hear in my mind all these words. I hear in my mind all this music, and it breaks my heart, and it breaks my heart.
and it breaks my heart, and it breaks my heart. Suppose I never met you. Suppose we never fell in love. Suppose I never ever let you kiss me so sweet. Я б хотів покататися на катамаранах тут. Тут. На Баян. Сейчас пойдем кататься? Да, зараз будемо кататися. Йдемо з рюкзаком кататися. С рюкзаком? З рюкзаком. Перевернешся разочок. Разочек. Дивися, Such a cold-blooded love. I'm afraid of your touch. Как не нужно снимать влог? Как не надо снимать влог? Вот так не надо снимать влог. You had me on your list, the target of your mission. All these times you would be missing me. It's really guilt to mission, baby. The game